Вітаю, 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Зараз говоритимемо про таке. Нові навчання з НАТО. До України прибув генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Нові перегони. Віталій Кличко йде на вибори мера Києва. У реабілітаційному центрі Київського шпиталю ветеранів лікуватимуть серед учасників АТО зі спинальною травмою. Президент Петро Порошенко у Львові зустрівся з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Разом вони вирушили до міжнародного шпиталю вирушили до міжнародного центру миротворчості та безпеки, де взяли участь у церемонії відкриття міжнародних навчань «Україна-2015» з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в рамках програми «Партнерство заради миру». Звертаючись до учасників навчань, президент назвав цей день унікальним днем в історії відносин України з НАТО, адже це перший візит нового генсекретаря в Україну та перші подібні навчання, які Україна проводить з НАТО. У свою чергу Єнс Столтенберг наголосив, що кожного року представники країн Альянсу збираються разом не для того, щоб навчатись воювати, але щоб відпрацювати взаємодію перед лицем катастроф, навички зрятування людських життів. Часи бездумного, необережного і злочинного пацифізму залишилися в минулому. Попереду, на жаль, Україні постійна загроза зі Сходу, яка триматиме нас в належному тонусі. За минулу добу в зоні проведення АТО загиблих немає. Один український військовий був поранений. Як повідомив речник адміністрації президента з питання АТО Андрій Лисенко, поранення військовий отримав в районі Світлодарського водосховища. В цілому, повідомляють у штабі АТО, про російські терористи дотримувалися перемир'я. Водночас поодинокі випадки застосування зброї зі сторони противника все ж були. Так, на Артемівському напрямку зі сторони Нижньолозового по нашому опорному пункту в Луганському бойовики напередодні відкривали вогонь зі стрілецької зброї. Також зі стрілецької зброї противник обстріляв українські позиції в Майорську. На Луганщині зі сторони Слов'яно-Сербська путінські посіпаки били з 82-міліметрового міномету по нашим підрозділам у Сокільниках. Українські товари у Криму будуть повністю замінені російськими протягом 2 тижнів. Про це заявила окупаційна влада півострова. Мовляв, практично всі мережеві компанії і приватні підприємці уклали договори з материковими сільгоспвиробниками. До слова, за цю ніч жодна фура з України до Криму не заїхала. Кримські татари та активісти від учора почали безстрокову акцію з блокади півострова з боку материкової України, яка полягає у недопущенні вантажного транспорту до Криму. За інформацією координаційної ради акції, через адміністративний кордон безперешкодно пропускають пішоходів і легковий транспорт. Заступник начальника головного управління МВС у Херсонській області Ілля Ківа вважає, що крім основної мети, це допоможе боротьбі з корупцією. Він написав у Фейсбуці, що дана громадська блокада Криму вбиває мільярдні корупційні прикордонні схеми і оборудки на митниці. Віталій Кличко знову йде у мери Києва. Міський голова відзвітував про досягнення столичної влади за понад рік роботи та першим подав документи на реєстрацію кандидатом до виборчої комісії. З тервиборчкому повернулись наші журналісти. Довести розпочату справу до кінця та реалізувати все те, що не встигли. Міський голова Віталій Кличко знову балотується у мерське крісло. Про своє висування лідер об'єднаної поліцели «Удар Солідарність» офіційно заявив на Поштовій площі та представив киянам свою команду, яка теж братиме участь у місцевих виборах. Ми взяли на себе обов'язки довести начатое нами діло до завершення. Ми заложили дуже багато фундаментальних речей і впевнені в тому, що об'єднившись все вместе мы сможем сделать так, что в ближайшее время Украина все-таки станет европейской страной по стандартам жизни. А город Киев європейської столиці. Відзвітував міський голова про досягнення, які протягом року відбулись у столиці. Так, викривши корупційні схеми, вдалося на третину збільшити доходи міського бюджету, який, до речі, тепер у режимі онлайн можуть переглянути усі охочі. Сьогодні багато комунальні підприємства міста Києва не тільки лише закрили свої борги, а стали прибильними. І ми знаходимо за счет тих средств, можливість за тих средств, які раніше осідали в карманах чиновників, повысить
зарплаты бюджетникам. В первую очередь, учителям и медикам. Особливо підтримує місто соціально незахищених киян. Ми відкрили продажу самого дешевого соціального хліба в Україні. 4 гривни 5 копійок. Ми зберігли безплатний проїзд пенсіонерам, інвалідам, льготний проїзд школьникам, студентам в київському транспорті. Ми розширюємо перелік соціальних послуг, соціальних продуктів харчування і соціальних ліків для того, щоб наші кияни могли по найнижчим цінам у місті Києві купувати ці важливі для життя продукти і ліки. Чи вдасться втілити у життя усі заплановані реформи, вирішуватимуть самі виборці 25 жовтня. А поки ж з рушеннями у місті задоволені. У нас велодорожку дуже хорошу зробили по всій Троєщині. Вот. Много у нас людей, які почали їздити іменно на велосипедах. Даже поміняли машину, допустимо, на велосипед. Садики ремонтують. Чому? Це дуже великий плюс. Я бачу дуже багато прибрано мафів. От, на моєму особливо там Чоколівський бульвар, там дуже багато мафів. От, озеленення багато скверів було, дороги ремонтуються, особливо на Південному мосту. Водночас Віталій Кличко зазначив, що готовий співпрацювати з представниками будь-яких політичних сил, якщо вони захищатимуть інтереси киян. Та одразу після заяви уже з документами прийшов реєструватись до територіальної виборчої комісії. Я вже четвертий подаю документи. Тобто у мене досвід є, ми дуже відповідально готувалися до цього. Та поки чинний мер виявився першим, хто вирішив зареєструвати свою кандидатуру на вибори столичного голови. Я впевнений в тому, що всі збираються з силами, конкуренція – це дуже завжди добре, але впевнений в тому, що це будуть не тільки, знаєте, популістські лозунги, дуже важливо, я вже неодноразово звертав увагу, конкретними справами говорити, а не обіцяти якісь золоті гори. Протягом 3 днів, як цей закон встановив, буде винесена пропозиція на засідання міської виборчої комісії. Комісія розгляне документи. Тоді ми будемо знати і про вже зареєстрованого кандидата. Прийом документів на реєстрацію кандидатами в мери столиці триватиме до 30 вересня. Олександра Роздорожна, Сергій Савчук, телеканал Київ. Київський міський голова Віталій Кличко прийняв рішення призупинити роботу пересувних громадських приймалень на час проведення у столиці місцевих виборів. Про це повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. Він зазначив, що до настання активної фази виборчої кампанії окремі політики почали розігрувати карту використання адміністративного ресурсу з боку столичної влади. Попри те, що пересувні громадські приймальні ніколи не були агітаційною технологією. За 64 дні діяльності таких приймалень на адресу київського міського голови надійшло майже 34 тисячі звернень, себто до 500 в один день. У Київському міському клінічному госпіталі ветеранів війни відремонтували приміщення реабілітаційного центру, в якому проходитимуть реабілітацію учасники АТО зі спинальною травмою. Про це заявив заступник голови КМДА Михайло Радуцький під час робочого візиту до медзакладу. Він зазначив, там вже вдалося допомогти 200 бійців, тепер зможуть відновлювати і найтяжчих. Як повертають до мирного життя тих, хто повернувся з фронту, бачила Наталія Сарданова. Папір і кольорові олівці – за інструменти творчості боєць Віталій востаннє брався хіба що в школі. Тепер для нього це успішний метод реабілітації. Чоловік каже, так вдається відволіктись від страшних думок і болісних спогадів. Фантазію намагаюся включити. Менше думати о війні, як-то забути об цьому, що вона дійсно є. Хоча забути – це дуже важко на самому ділі. Але психологічно треба себе як-то настраювати на те, що вже можна йти к тому, що мир. Арт-терапія для багатьох бійців – ключ до психоемоційної реабілітації. Спочатку через образи та кольори на папір виривається тривога вояків і неадаптованість у мирному житті. Але після кількох сеансів, кажуть психологи, таким як Віталій вдається повірити в щасливе майбутнє. По малюнку також можна побачити, що людина є цілком повноцінна, тобто якісь матеріальні цінності він для себе бачить, духовні цінності, відпочинок він для себе бачить, сім'ю також в нього є. Тобто людина є цілком повноцінна, здорова. Лікують в міському клінічному шпиталі не тільки душу, а й тіло. Наприклад, від важких бронежилетів практично у всіх бійців, кажуть фахівці, загострюються хвороби хребта. Для цього в медзакладі обладнали спеціальний басейн з підводним витягом, а ще тренажерну залу. Слабі місця у нас – це спина, шийні позвонки, якби ноги теж повинні, тобі приходиться ходити багато. Нам треба якось після цього привести в порядок себе, якби зробити такий невеличкий ремонт, як то кажуть.
Усі тренування проходять під наглядом спеціаліста, і в кожного бійця індивідуальний план навантажень. Фахівці кажуть, на цих тренажерах підняли на ноги не одного воїна. Це в кого є проблеми з суглобами, чи посттравматичні, чи, можливо, скажімо, артрити, артрози. Також ми призначаємо навантаження фізичне хлопцям, які отримали черепно-мозгову травму закриту. Попри висловлену іншими фахівцями безнадійність, лікарі шпиталю повернули до руху і одного з донецьких кіборгів. Займалися фактично 2 місяці, постійно з ним займалися для того, щоб підготувати його культю до протезування. І дякувати Богу, вже бачила його і на протезах, і це дуже радує. А з вересня в госпіталі чекають і на найтяжчих хворих. Тут вдалося обладнати відділення для спинальників. Це такий підйомник, де така є колиска, де можна зафіксувати нерухому, лежачу людину, бійця АТО, і перевозити його на необхідні процедури, на проведення сангігієнічних умов. За усіма сучасними вимогами обладнали 6 палат на 10 хворих. Тут і функціональні ліжка, і безліч апаратів, які допоможуть бійцям почувати себе більш впевненими і самостійними. Ми маємо вертикалізатор з таким робочою поверхнею, де можна поставити комп'ютер, можна дати тарілку з їжею. Є такі ходунки, яким можна переміщатися хворому за допомогою такого пристрою. Він може теж відновлювати навики ходьби. Такий сучасний реабілітаційний центр вдалося зробити на волонтерські та міські кошти. Заступник голови КМДА Михайло Радуцький зазначив, людей, які захищають країну і жертвують здоров'ям на війні заради миру, місто не залишить без допомоги. Цей госпіталь в цьому році отримав близько 1 мільйона взагалі коштів на відновлення реабілітаційного відділення для учасників бойових дій в зоні антитерористичної операції для спинальних хворих. За дорученням уряду таких госпіталів визначено в Україні 2. Один – це місто Київ, другий – це місто Львів. На наступний рік ми плануємо ще додатково виділити кошти для облаштування інших відділень цього госпіталю. За увесь час в шпиталі прийшли безкоштовну реабілітацію близько 200 бійців АТО. Тепер, коли тут відкрили реабілітаційне відділення для військових із спинальною травмою, лікарі сподіваються, зможуть допомогти всім захисникам, хто цього потребує. Наталія Сарданова, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. На проспекті Перемоги з'являться розумні зупинки. Від цирку до станції метро Житомирська встановлять 10 нових павільйонів очікування громадського транспорту. Вони будуть більшими, ніж ті, які нині встановлюють у столиці. На кожній встановлять електронне табло для відстеження руху в онлайн-режимі. Крім цього, там працюватиме безкоштовний Wi-Fi та також розетки для підзарядки своїх гаджетів. На зупинках також розмістять схеми маршрутів. Перші можна буде побачити вже за тиждень. Розумні зупинки встановлюють за ініціативи міського голови Віталія Кличка та за сприяння КП «Київпастранс». Крім цього, до початку листопада на 30 зупинках з'являться електронні табло. Таким чином, за 1,5 місяці у Києві буде більше 60 павільйонів, обладнаних онлайн-показчиками. Відрізнятися вони будуть тим, по-перше, не буде виконуватися торгівля. По-друге, на кожній зупинці на верхній частині буде встановлена назва зупинка та ті маршрути, перелік маршрутів, які зупиняються на даній зупинці. Також будуть урни для сміття розділені, тара, папір і змішане. Також не буде реклами, буде лише соціальна реклама, яка важлива для міста. І важлива інформативна для громадян. Після новин Сергій Дойко продовжить ефір телеканалу «Київ» з програмою «Столиця». Сергію, радий тебе вітати. Ну, про що будете говорити? Дякую, Олексо. Головна тема наших сьогоднішніх 3 столиць – це продовольча блокада Криму. Будемо говорити про те, як взагалі це відбувається, і який це має вже і матиме резонанс як для України, так і для світу загалом, ну, для Російської Федерації, зокрема. Так само будемо говорити і про ситуацію у Верховній Раді України. Ну, ті резонансні події, які пов'язані з народним депутатом від радикальної партії, вони коментарі і різні версії, скажімо так, як ситуація в цьому ключі буде і може розгортатися далі, так само в засобах масової інформації продовжується. Будемо аналізувати і цей момент. Ну і, зрозуміло, будемо говорити про місцеві вибори, адже, от, наприклад, сьогодні вже ті чи інші партії висувають своїх кандидатів до, зокрема,
Київської міської ради, а загалом 132 політичних партії заявили про свою участь у місцевих виборах. Чи не забагато? Є про що поговорити. Юлія Тищенко, експерт Українського незалежного центру політичних досліджень, буде гостею першої передачі «Столиця». Далі будемо спілкуватися з Дмитром Уманцем, генерал-лейтенантом запасу Збройних сил України. Будьте з нами, долучайтеся до нашої дискусії. Переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. І у мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. Наступний випуск о 21-й. Будьте з нами. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Не футболом єдиним українці зараз можуть болювати у Єврокубках не тільки за футбольні клуби. Запорізький «Мотор» вихідними стартував у гандбольній лізі чемпіонів. У першому матчі групового етапу у суперника українцям дістався «Металург» зі Скоп'я. Схоже, македонська команда ніяк не може відновитися після минулорічної фінансової кризи. Тоді клуб втратив абсолютно увесь склад команди. Зараз задіяні нові гравці, середній вік команди – 23 роки. Як результат зі старту зустрічі, «Мотор» впевнено захопив ініціативу на радість заповненим трибунам льодової арени в Броварах. Для проведення матчу майданчик накрили спеціальним покриттям. Перша 30-хвилинка закінчилася з рахунком 13-9 на користь «Мотора». У другому таймі українці не зупинилися і почали збільшувати перевагу. Зрештою, матч завершився 30-24. Наступну зустріч «Мотор» проведе на виїзді проти румунського «Баямара» 27 вересня. По нашим игрокам я хочу сказать, что в принципе я доволен по игре в защите, но по нападению есть вопросы, особенно тогда, когда ты выигрываешь 8-9 мячей, вместо того, чтобы заканчивать с большей разницей, к сожалению, мы закончили с меньшей разницей. Українські гімнасти продовжують тішити медалями цього разу на етапі Кубка світу в Хорватії. Ігор Радівілов здобув одразу дві нагороди. Він став найкращим в опорному стрибку, а у вправах на кільцях взяв срібло. І нагадаємо, що у перший день фінальних змагань лідер нашої збірної Олег Верняєв виграв золото у коронних для себе вправах на брусах. Перемогу він присвятив своєму батьку, який цього дня святкував день народження. Андрій Сєнічкін у вправах на коні виграв бронзу. Хокей повернувся до столичного палацу спорту. Саме тут проводитимуть свої навчально-тренувальні збори національна та юнацька збірні, а також відбуватимуться матчі чемпіонату України. Розпочали ж хокейний сезон діти та дівчата. На льоду у палацу спорту вихованці ДЮСШ «Сокіл» та красуні з жіночого хокейного клубу «Україночка» отримали з рук міністра молоді та спорту Ігоря Жданова новеньку хокейну форму. 35 комплектів передала для розвитку хокею в Україні профспілка гравців НХЛ. Це було зроблено у межах програми «Цілі та мрії» для допомоги молоді, в якої немає фінансової можливості займатися хокеєм. Таким чином, профспілка гравців НХЛ вперше підтримала український хокей. Варто зазначити, що це значний внесок, адже комплект форми у середньому коштує $1000 і часто є просто непідйомним навантаженням. Это огромнейший плюс, это толчок для всех будет, для и девчонок, и для пацанов, я уверен. И в этой форме ребята будут, девчонки, добиваться самых высоких целей, которые они поставили перед собой, и стать крутыми тренерами. На разе это все. До встречи.